Доброго дня! Це програма Art City і ведуча Катерина Рай. Ми продовжуємо насичувати ваше життя мистецтвом. Якщо ви хочете дізнатися, чому, на думку Анатолія Криволапа, не буде війни в Україні або у чому полягає художня цінність артефактів з Межигір'я, не пропустіть наш випуск. Чи насправді скарби Януковича варті такої уваги про художню цінність шедеврів Межигір'я? Шкурка справжнього ягня. Ягня, так. Малесенького. А навіщо така шкурка? Ви знаєте, це одне із тих питань, які я собі задаю. Навіщо? Відомий художник про масову істерію або війни не буде. Нема армії. Ну, а як можуть громадяни воювати без зброї і без навички. Територія свободи. Виставка у Харкові. Цього місяця у Харкові у Єрмілов-центрі відкрилася виставка «Площа Свободи», проект, який за свою концепцію отримав грант фонда Рената Ахметова ще у жовтні 2013-го. І тепер так органічно вписався в інформаційне поле сьогодення. Тема проекту – «Свобода людини, її межі та бачення». Головна мета – вказати на необхідність переходу від формату площі свободи до простору свободи в мистецтві і в свідомості людей. Ставку організатори зробили на молоде покоління. Учасники проєкту – Олексій Сай, Анна Звягінцева, Артем Волокітін, Віталій Кохан, група «Газ», група «Imagination» та інші. За цими авторами будущее українського мистецтва. Вони виросли вже, так сказати, сформували заводи в незалежній Україні. Вони бачать, вони як-то формулюють, і кожен день для себе відповідають на питання своєї свободи, да, свободи свого творчества, о свободі в своєму самосознанні, як вони це реалізовують. Нам хотілося передати У Національному художньому музеї України зберігаються так звані скарби Януковича. Що саме з них має художню цінність, Арт-Сіті приїхала дізнаватися з перших вуст. Сьогодні всі новини рясніють інформацією про скарби екс-президента, які сьогодні знайшли притулок у Національному художньому музеї України. Впевнена, що ви вже чули і про ікону, що співає, і про величезну кількість живопису, і про книги, і про золоті свічники. Але Арт-Сіті було цікаво дізнатися про художню цінність творів мистецтва з Межигір'я, з професійної точки зору. Чи не справді вони такі неймовірні і якісні? Всі зараз кажуть, що Національний художній музей дуже пощастило, тому що у вас тепер є така колекція, якої навіть до цього в музеї не було завдяки нашому екс-президенту України. Але, наскільки я тут можу бачити, є і копія, і є дуже багато сучасних робіт, які не мають такої художньої цінності насправді. Насправді, наскільки нам пощастило, ми це будемо бачити після детального дослідження. Я не знаю, чи були в нього експерти, але колекція надзвичайно разношерстна, як так сказати, різноманітна, немає ніякої ні лінії, тобто ні періоду, цілісності. Ніякої цілісності, так, не можна зрозуміти, що він саме зберігав. В нього все, що дарувалося, все зберігалося. Цінність мають стародруки, і, можливо, так, судячи по фото, можуть мати цінність певні ікони, але також не всі. А живопис? Живопису я, на жаль, ще так не бачила. Ага. Мені або не потраплялося, або так те, що я бачу через клейонку, через ці паперишки,
поки що нічого цікавого. Тобто все ж таки можна сказати, що було вивезено багато речей, які, можливо, мали художню цінність до того, як співробітники музею приїхали туди, до Міжгір'я? Ну, я сподіваюся, що все-таки Януковичу дарували щось більш якісне, ніж на даному етапі тут нас зберігається. Зараз на збереженні в музеї більше 200 творів, серед яких, кажуть, є й Айвазовський. Але точно сказати музейники не можуть, адже ще не всі твори розпакувалися. До кожного твору додається експертне заключення. Судячи з цього заключення, можна сказати, що це Володимир Орловський. Час творення – 1879 рік. Техніка – полотно, олія. Назви немає. Але ви можете зараз сказати, що це 100% є Орловський? Ні, сказати 100%, що це є Орловський, ми не можемо. Тому що для цього потрібно, щоб скликалася комісія із спеціалістів за відділу даного фонду, щоб були реставратори. Якщо будуть навіть в процесі дискусії якісь там нюанси виникати, потрібно буде здати на хіманаліз, щоб підтвердилися період, чи це саме воно належить до цього часу, цей твір. І тоді вже можна буде, ну, мабуть, 100% не скажемо. Там 80% сказати, що це є або Орловський, або ні. Чому у вас є сумніви в тому, що це Орловський? Орловський писав набагато м'якше і трошки інша, більш яскравіша кольорова гама. Тут більш жорсткий живопис, досить темний. А є в нього інвентарні номери або підписи? Ви знаєте, те, що ту невелику кількість, яку ми бачили, ми поки що не знаходили ніяких інвентарних номерів на картинах. Ага. Або скульптура. Так, мармурова скульптура. Ну, можливо, оригінал. Можливо, оригінал, да? Да, тому що експертиза є. Кінець 19 століття, Італія, мармур, Віктор Карадосі, автор. Тут багато творів з такими позначками Крим. Можливо, вони готувалися на вивіз до Криму. Тут, чесно, тут нічого цікавого взагалі немає. Серед предметів є багато подарунків сучасності, наприклад, кадильниці, кубки, статуетки та навіть... Щось пухнасте. Це шкурка, як буде, ягненок. Боже, какого ужас. Ану, відкрити, будь ласка, будь. Шкурка справжнього ягня. Ягня, так. Малесенького. А навіщо така шкурка? Ви знаєте, це одне із тих питань, які я собі задаю. Навіщо? Так, а тут що? Кераміка. Б'ється. Трипільська? Можливо, все може бути. Все потрібно дослідження. Так. Ну, виглядає, якщо чесно. Схоже. А я навіть знаю, хто міг подарувати. Можливо, коштує мільйон. Це буквально сьогодні побачила митру. Ну, камінці явно недорогі, так? Да? Ну, камінці ні, а робота ручна, тому що митри завжди вручну виконувалися. Угу. Ну що ж, чекаємо на експертну оцінку картин Кончаловського, Айвазовського, мармурових скульптур і книг. Потім дізнаємося, яким музеям, які шматочки колекції дісталися. А ми йдемо далі. Вже в традиційній рубриці «Майстер-клас» ми познайомимо з напрямом мистецтва, якому ще не виповнилось і півстоліття. Піщаний живопис, сипуча анімація чи техніка порошку – назв так само багато, як і різноманітних технік, в яких працюють майстри. Ми рисуємо не красками, а руками на піску. Тобто наші пальці – це подобні кістям. Там широкий палець, більший – це широка кість. Остальные пальцы – это тонкие кисти, можно рисовать любой частью кисти, и ладошкой, и тыльной стороной руки. Мы делаем фон, насыпая песок на стекло, под стеклом стоят лампы,
И на просвет этот песок дает такую картинку темную. Ну, если представить, то это похоже на лист бумаги. А дальше, можно, если ассоциироваться с живописью, то мы берем кисти, наши пальцы и начинаем творить. За допомогою піщаного живопису можна створити пейзаж, портрет, натюрморт тощо. Все обмежується лише фантазією автора. До того ж, художник, який володіє значним арсеналом засобів, може досягнути найрізноманітніших ефектів, які часом недоступні іншим видам графіки. А рисувати можна чим угодно. Здесь можна експериментувати. Например, этот песок привезли мои друзья из Аравийской пустыни. Он очень дает красивый рисунок, он очень мелкий. В чем прелесть песочной анимации, что это могут быть не только статичные картины. Картины могут оживать и превращаться в целые сюжеты и мультфильмы. Поэтому художник может себя почувствовать и режиссером, и сценаристом, и фантазии нет предела. То есть, если художник там в живописи рисует одну картину, работает несколько дней на одной картине, мы за одну работу можем их нарисовать множество картин. Хоча деякі художники віддають перевагу статичним картинам. Після створення готового зображення вони його фотографують і обрамлюють. Хороший цей вид мистецтва, що можна все время изобретати, придумувати нові способи. Одна отличительна черта цього мистецтва в тому, що потрібно бачити в картинці статичній, як можна змінити сюжет мінімально, нарушая структуру картинки. В этом вся прелесть песочной анимации, когда мы трансформируем одну картинку в другую. Є в цьому виді мистецтва і свої негласні правила. Так, наприклад, тривалість сюжету пісочної анімації повинна бути 10-15 хвилин. Саме стільки глядач може концентруватись на картинці і не втомлюватись. Якось майстри вирішили поекспериментувати з матеріалами і спробували кукурудзяне борошно. І не прогадали. Отличие кукурузи в тому, що тут можна об'ємами працювати. Ми тут можемо ліпити. Здесь получается уникальность в том, что соединяется скульптура и рисование в одно. В результаті ж художники отримують об'ємні зображення. За допомогою звичайного піску їх було б значно складніше досягти. Наостанок творчий дует показав один з улюблених своїх сюжетів – історію про Вінні-Пуха. Так, піщана анімація під супровід безсмертного голосу Євгенія Леонова викликає захват як у дітей, так і у дорослих. Давним-давно, кажется, в прошлую п'ятницю, жив в одній стране медвежонок під іменем Вінні-Пух. А чому під іменем? Тому що над його дверью була надпись «Вінні-Пух», а він під нею жив. Если я чешу в затылке, не беда, в голове моей опилки, да, да, да. Но хотят-то мы и опилки, но кричалки и вопилки, а также шумилки, пыхтелки и сопилки, сочиняю я неплохо иногда, да. Хорошо живет на свете Винни-Пух, оттого поет он эти песни вслух. И неважно, чем он занят, если он худеть не станет, а ведь он худеть не станет, если, конечно, вовремя подкрепиться, да. Ай, это что, кажется, дождь собирать, что? Я думал, я все понял. Оказывается, это неправильные пчелы. Совсем неправильные. И они, наверное, делают неправильный мед. Я вниз спускаюсь. Пятачок прицелился в третий раз. И вот тут-то выстрел его оказался удачным. Воздух начал медленно выходить из шарика, и Винни-Пух
плавно опустился на землю. Після перерви ви побачите. Відомий художник про масову істерію або війни не буде. Ма армії. Ну, а як можуть громадяни воювати без зброї і без навичок? Анатолій, кажуть, що якщо ти не цікавишся політикою, то рано чи пізно політика зацікавиться вами. Я знаю, що ви не дуже зараз активно проявляєте свою соціальну позицію, але все ж таки я впевнена, що у вас, як у думаючої людини, є своє ставлення до того, що зараз відбувається в країні, і є своє враження від того, як треба далі діяти. От перше таке питання. Як ви вважаєте, чи буде війна в Україні, чи все ж таки ми якось обійдемось без цього? Я думаю, що війна в Україні неможлива. Чому? Тому що нема кому робити спротив, нема армії. Ну, а як можуть громадяни воювати без зброї і без навички? В перших днів Майдану спочатку було зрозуміло, що, ну, спочатку думали, що відстоюємо право бути у Європі. Потім воювали проти президента, який зараз нелегітимний. А зараз взагалі не зрозуміло, що відбувається в країні, тому що ми знаємо, що є Росія, яка намагається забрати Крим і відстоює права російських громадян, які зараз живуть в Криму. Ваша точка зору з цього приводу. За що ми воювали? Воювали проти тієї корупції, яка досягла просто неймовірного уровня. Щодо захисту громадянських прав і російськомовних громадян, то я бачу дещо по-іншому цю позицію. Я думаю, що це депресивні райони Півдня і Криму, з якого просто ці корупційні системи викачували всі кошти, і народ був в бідності. І це спротив проти того рівня життя, яке було. Були такі заяви про те, і зараз вони існують, така думка, що Майдан – це більше така націоналістична війна. Тобто бандерівці, які намагаються зараз відстояти такі націоналістичні свої інтереси. Як ви відноситесь до такої думки? Я думаю, що це просто дурниці, тому що, по-перше, подивіться, там є учасники з усієї України. По-друге, іде просто таке зомбування бандерівцями. Хто були бандерівці? Вони боролися за незалежну країну, яку ми маємо зараз. То вони ж хто виходить? Вороги українського народу? Як ви ставитеся до мистецтва, яке все ж таки відбувається сьогодні на Майдані, чи постфактум, постмайдановський синдром, якщо можна так сказати, у майстернях? Тобто, як ви відноситеся до мистецтва на революційну тематику або народженого у революції? Позитивно. Актуальне мистецтво – це соціальне мистецтво. Якщо художник прив'язаний до соціальних проблем, він на них реагує. Але я казав, що я не змішую політику з мистецтвом. Коли це хтось робить, напевне, це є його позиція. Але для мене, в моєму ставленні, це була ще з юності установка на те, щоб ці речі не пересікались, тому що в тому є якийсь такий політичний піар. Художник завжди має можливість робити в майстерні. І рано чи пізно вони будуть показані. Якщо це щира позиція і людина діє так, або митець, то це нормально. Я сказав відносно себе. Це не значить, що я не приймаю участі. Я ж казав, що то всі звернення, які були до мене, і я допомагав постраждалим і ніколи не відмовляв. А у вас щось змінює ця революція, все, що зараз відбувається у вас як художнику? Абсолютно точно, що накопичення вражень
проходить і дуже сильно. Ви сказали у нашій телефонній розмові, що нарешті народилася нова Україна. Ви дійсно вважаєте, що ось ця революція і Майдан показали нове обличчя нашої країни? Я говорив більше. Я говорив про те, що саме дитинство мені соромно було за Україну, яка не зуміла стати центром Європи, не зуміла стати державою. Наші війська, козаки, воювали за Польщу, воювали за Росію, але не зуміли створити державу. І це сором для такого великого народу. Те, що відбулося зараз, це є прояв такої гідності нації і гідності українців. Це буде нова Україна. Важко передбачити, яка, але однозначно вона вже не буде такою, як вона була. Якщо брати в оптимістичному напрямку, то якщо буде таке емоційно і інтелектуально і духовно, головне, об'єднання людей, в тому числі олігархів, бізнесу і політиків, і людей за те, щоб створити нову і побудувати нову Україну, то, враховуючи допомогу західних країн, може бути дуже швидкий і дуже прогресивний розвиток України. Якщо цього не станеться, то, звичайно, нас чекає інший другий вид, більш депресивний, як в психологічному стані людей, так і в економічному. Як вважаєте, як вплине ця криза, яка зараз відбувається, я думаю, що буде відбуватися надалі, на жаль, в Україні, на сучасне українське мистецтво і взагалі на українську культуру? Це не є якась така корінна злама суспільного ладу, яка була в 17-му році, коли був надзвичайно великий розкол між панівним класом Росії і бідним. І в ході цього радіозного розколу народилось нове революційне мистецтво. Я не думаю, що події в Україні схожі на ту ситуацію, тому я не бачу для якихось глобальних змін в мистецтві. Якщо все ж таки відбудеться розкол України на декілька частин, як прогнозують на схід, захід, що тоді будемо робити? Як ви будете поводити себе в цій ситуації? Якщо це станеться, значить так воно і буде. Я не бачу в тому великої трагедії, тому що якщо розвиток людей, їхні інтелектуальні, духовні і матеріальні питання знаходяться в різних площинах, то, напевно, їм і краще жити окремо. Якщо якась частина хоче бути в Європі, бути цивілізованою Україною, то вона повинна і бути. Якась не хоче, а хоче жити в тому стані, в якому вона є, і ще 100 років, то краще, хай вони так і живуть. Це мій погляд. Я знаю, він не дуже патріотичний, напевно, але я не бачу сенсу ставати на шлях війни із того, що людям подобається жити в бідності і в інформаційній блокаді, і в агресії. Ці події показали всі слабкі сторони України. І я думаю, ті люди, які повинні прийти, це повинні піти прагматики, але дуже жорстко і чітко вибудувати програми і її провести в життя. І тоді в Україні, маючи такі землі і все, що потрібно, може бути життя нічим не гірше, ніж у Європі. Тобто ми частина Європи? Абсолютно. Просто нас притягли до іншого табору 300 років тому, але пора з тим закінчувати, з цією дурнею. Це була програма Art City. Якщо у вас є бажання дізнатися про мистецтво більше, дивіться нас вже наступного тижня.